На передовій маємо 4 поранених. 2 завчора і 2 сьогодні. Ворог продовжує гатити з використанням важкої зброї під вогнем гранатометів і кулеметів позиції біля Мар'їнки, Новотошківського, Гнутового, Лебединського. Водночас наші армійці дають відсіч. За даними розвідки, 2 бойовиків знищено та 7 поранено. Україну на Донбасі нині боронять зовсім молоді хлопці. Комусь щойно виповнилось 20, комусь 23, а хтось у 26 почувається вже досвідченим воїном. Наша Анастасія Федченко побувала в найгарячіших точках передової і познайомилась з молодими та хоробрими. Стрілкотня, пару мін, там 82-х прилетіло. РПГ, СПГ, ну як обично. Денис розповідає про обстановку на Світлодарській дузі. Таку ситуацію, коли ворог використовує гранатомети і великокаліберні кулемети, а також б'є з мінометів, тут називають звичайною. Гірше, коли працює важка артилерія. Нині російські окупанти дедалі глибше зриваються в землю. Копають окопи, укріплюють бліндажі, а ще підтягають техніку. І гусеницю чути, і кольосну техніку чути. Буває. Поночам. Денис із Вінниччини. У свої 26 він уже 3 роки воює. Контракт армійця закінчується через 2 місяці. Денис повернеться додому. Там на нього чекають дружина і 2 дітей. Планує на найближче майбутнє. Насамперед побути з сім'єю для початку. Привикнути додому вже. Бо трохи буде, мабуть, тяжко привикати після такого. Психологічно. А це Ярослав. Він на фронті всього кілька місяців. Я закінчив школу 2014 року. От, тоді мені було 16 років. От, ну і тоді з патріотичних чувств, почуттів, скажімо так. От, на контрактну службу мене не взяли в армії, то я вирішив піти в академію сухопутних військ. Ярослав командує взводом. Хлопців зі свого підрозділу хвалить. І в свої 20 знає, як порозумітися з тими, хто часто вдвічі старший. Просто потрібно розмовляти з кожним і не соромитися питати поради. Використовую свої знання і прислухаюся до своїх підлеглих. Вони скажуть, що як так можна зробити проще. Ну, як правильно, а можна ще простіше. Авдіївська промзона вже кілька років щодня у фронтових зведеннях. Тут і нині гаряче. Російські окупанти б'ють із гранатометів та великокаліберних кулеметів. Активізувалися ворожі снайпери. Днем прилітала, де була закрита бойниця, попробивали доску. Можу відкрити бойницю, показати. Видно, коротше, от ящики порозбивали, поприлітало. Ну і так розбито. Все. Одного разу Андрій чергував на позиції, коли куля так само залетіла в бійницю. Такі отливи спліт. Мені пробивали 3 отлива над головою. Тобто вже так відпрацювали, я тільки почав виходити, мені пробили 3 отлива. Це снайпер, тяжелим, крупним, 12,7. Ви злякалися? Та ні, ну як, вже привик. Я вже просто третій рік служу. 23-й день народження Андрій відзначив тут, на передовій. Хлопець із Харківщини і в рідному селищі не всі розуміють, за що він воює. От ти там воюєш туди-сюди, зачем, типа, ну як зачем? Тобто Донецьк, Луганськ, Харків, да, це теж все одна країна, Україна, правильно? Ну, я патріот країни своєї. Тобто я захищаю свою сім'ю. Із передової Анастасія Федченко, Роман Щербаков, Андрій Білойван. Факти. ICTV.